шановні радіослухачі. В ефірі радіопрограма «Голос надії». Учені, що працюють в області здоров'я та гігієни, здебільшого дивляться на культуризм досить прохолодно. Є безліч публікацій, у яких доводиться, що людина з надмірно розвинутою мускулатурою перевантажує своє серце, блокує роботу імунної системи організму. Деякі вчені йдуть ще далі, називаючи накачані м'язи паразитами на тілі людини. Зовсім протилежної думки дотримуються аматори цього виду спорту. Якщо слухати їх, то виходить цікава картина. Культуризм допомагає при усіх порушеннях, лікує скривлення хребта, а зміцнення м'язів позитивно впливає на центральну нервову систему та оздоровлює весь організм, що заснув від гіподинамії. Ну і, звичайно ж, мускулисте тіло красиве. То хто ж тоді правий? Як завжди, істина лежить десь посередині. Медики мають рацію, коли мова заходить про гіпертрофовані величезні м'язи. Так, це здоров'я не додає, але погано живеться і кволим, нетренованим м'язам. Отже, зробимо висновок. Фізичні вправи, спорт насправді допомагають нам бути здоровими і життєрадісними. Погано, коли люди роблять з них ідола. Дійсно, крайнощі до добра не приводять. Варто звернутися до одного красномовного епізоду в Біблії у першій книзі царів 17 розділі, де йдеться про двобій Давида з Голіафом. Виступив із рядів філістимлянських передовик борець на ім'я Голіаф. Ростом він 6 ліктів і 5. Древня міра лікоть мала 50 сантиметрів довжини, отже велетень мав більше 3 метрів зросту. На голові у нього був бронзовий шолом. Одягнений він був у лускату броню, а вага броні його – 5000 шеклів міді. Тобто його бронежилет важив 55 кілограмів. Він мав бронзові наколінники та бронзового щита. Ратище списа у нього було як ткацький вал, а наконечник списа мав 600 шеклів. Один шекль – це наших 11 грамів. Таким чином, тільки сам наконечник списа мав 6,5 кілограмів. І перед ним ішов зброєносець. При читанні цього тексту в уяві поставав непереможний гігант, могутній та страшний філістимлянин. Поруч з ним Давид здавався дуже маленьким і слабким. Але в цій битві перемагає саме Давид. А тепер переведемо нашу розмову в іншу площину. Давид переміг завдяки спритності і, звичайно, силі. Усі ці якості були гармонійно розвинуті в ньому. Але перемогу Давидові забезпечили не тільки і не стільки вони. Ворог був переможений завдяки силі духу, заснований на дійовій вірі в Господа. Саме в Богові майбутній цар Ізраїлю бачив захист. У ньому знаходив порятунок. Так само, як і сьогодні Господь наш Ісус Христос є Спасителем усіх землян. Отже, ми тільки що обговорили проблему, пов'язану з погонею за надмірно накачаними м'язами і небезпекою подібних перегибів для гарного самопочуття. Але як знайти бажане джерело здоров'я? Це нам говорять учені, автори книги «Ключі до здоров'я». Отже, яке ж це джерело? Вони стверджують, тепер вірогідно встановлено, що ми можемо досягти довголіття, бути активними і життєрадісними, зміцнити своє здоров'я за допомогою регулярної енергійної фізичної діяльності. Бездіяльність – найбільше прокляття, яке тільки може бути. Легка, корисна фізична праця, що не перевтомлює ні тіло, ні розум, дасть добрий заряд на те й на інше. Вона зміцнює мускули, поліпшує кровообіг. Фізична праця – це сукупність рухів. Такі рухи у багатьох випадках будуть для здоров'я корисніші, ніж ліки. Отож, рухайтеся і будьте здорові! Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу Київ 0471, абонентна скринька 36. Голос надії. До побачення!